Після двох перемог поспіль в УПЛ провери заговорили як про несподіванку чемпіонату. Малі зарплати, але великі преміальні. Ця стратегія зіграла свою роль. В команді вирішили частину коштів з премій перенаправляти на соціальну допомогу та підтримку ЗСУ та дітей. 9-річний хлопчик Ілля Войтович є одним із найбільш обдарованих дітей України. Він проживає в Рівному і вже отримав кілька сот кубків, дипломів та нагород в різних творчих дисциплінах. Іллю Войтовича номінують до Книги рекордів України. Для офіційної заявки на рекорд потрібний великий грошовий внесок. І футболісти Вереса підтримують сім'ю хлопчика. Грає на скрипці, малює. Ми підтримали, треба було, щоб Книга рекордів України приїхала, треба було заплатити внесок 25 тисяч гривень. І ми от від команди зробили, якраз оплатили. А це? Я намалював вам картину. Ось таку картину. Берем? Да, все, спасибі. Вересня Ілля Войтович отримує свій диплом і потрапляє до Книги рекордів України. А Верес у цей день готується в Ужгороді до протистояння з Дніпром-1. Добре! Командою, яка в попередньому турі розгромила «Динамо» з рахунком 3-0. Серйозною командою граємо, дуже серйозно, знаєте, минулому турі обіграла Київський Динамо 3-0. Я не можу сказати, що вони там якась там, навіть про те, що вони 3-0 обіграли, але рівень той же саме такий, як Ворскла Полтава. Якби все залежить від нас, при цій повазі до Дніпра, до їх, у них там високі задачі, перше місце і так далі. Можна, треба і можна. Але повинен виходити, да, є вірити в те, що ми можемо і обігрувати Дніпро. От саме вірити. От головне слово вірити можемо. Все. А там як ігра складеться. Віра дуже важлива у футболі. Верес вважали аутсайдером, але команда несподівано вилетіла на перші місця чемпіонату. Чи продовжиться ця казка і шлях до верху? Чи не вирішать футболісти, що вже стрибнули вище голови? У разі перемоги над Дніпром-1 Верес потрапить до категорії претендентів на Єврокубки – турніру, де команда ніколи не грала. Так, давайте ще раз з вами домовимося, що кожна гра, кожна наступна гра – це як фінал. От і фінал, і нас більше нічого не буде. Нас завтра ігор немає. Ось такі відношення ми маємо виходити на футбольне поле. В таких іграх віддається все. Оце. Всі сили виставляються на футбол, всі емоції мають виходити, як вижити лимон. І додаємо туди бажання перемогти. Саме головне в цій ситуації – це вірити, те, що ми можемо здобути позитивний результат, а це перемога. Стартовий склад, який виходить на гру. У Вереса немає жодного футболіста, який грав би за національну або молодіжну збірну. У Дніпра-1 склад переповнений зірковими для УПЛ-гравцями. Тут є легіонери і футболісти збірної України Піхальонок та Довбик.
Юрій Вірт розуміє, що індивідуально неможливо переграти суперника. Потрібна лише злагоджена фанатична робота всієї команди. У той час, як Верес продав лідера центру поля Панасенка до Металіста за 20 тисяч доларів, Дніпро-1 відмовився продавати Артема Довбика за 10 мільйонів до європейських клубів. Але космічна різниця в бюджеті команд та трансферній ціні футболістів абсолютно не гарантує перемоги на футбольному полі. 15 хвилин. Дуже уважно. Давайте максимально зібрано, дисципліновано. Головне стримати настиг. Десь будуть лізти, будуть там тривати. Тому надійно. Ще раз, особливо там поперечні передачі. Не обрізайте на своїй половині поля. У нас взагалі практично ніхто не вірив в матчі з Ворсклою. Казали, що там команда, Скрипник, що у нас взагалі там шансів немає. Вірили тільки ми, от ми в колективі. І зараз у нас матч з Дніпром, де знову нас якби мало хто вірить, і всі говорять, вони обіграли Динамо 3-0, і там нереально просто з ними грати. Все ментально, все від голови. У мене був момент, коли я здобув 100 тисяч підписників в Ютубі, мені говорили: Діма, стань, розслабся, ти вже стригнув більше голови. Я кажу: ні, треба більше. Потім було 200 тисяч підписників, і всі люди біля мене казали: стань, розслабся, відпочинь, все, ти пригнув вище голови. Неправда, це не то. Далі 300 тисяч, серіал «Футболіст», «Трендець Кем», багато різних проєктів. І весь мій шлях мені кажуть: зупинись, ти і так багато пригнув. От зараз у кожного вас теж такий момент. От сказати, що ми просто Дніпро, ми можемо програти, ніхто нам нічого слова не скаже, або зрозуміти, що ми можемо обіграти Дніпро. Лестер колись зробив прекрасну казку. Чого в цьому сезоні ми не могли стати цим Лестером? Показати всій Україні, що не головне оці рейтинги, там футболісти збірної України і величезні гроші, що найголовніше команда. Пацани, ви готові? Да! Ви готові? Да! Готові? Да! Давай! Мати футболіста збірної України у своєму складі – це дуже непросто. З однієї сторони, вони підвищують твій рівень і дають результат. З іншої сторони, більшість із них мріє перейти в топ-чемпіонат Європи і там показувати себе. Олександр Піхальонок – один із найкреативніших футболістів збірної України. Ну, Артем Довбик – це гравець, який цікавий багатьом європейським командам. В УПЛ – це наші суперники, але в збірній Україні ми бажаємо цим футболістам максимального успіху. Наша збірна із Піхальонком та Довбиком зіграють свої матчі проти Вірменії та Шотландії, і вся наша країна буде об'єднана нашою головною командою. Додати ще більше драйву в перегляд футболу ти можеш на Парімач. У першому прикріпленому коментарі під цим відео на тебе чекає класний бонус від Парімач, який ти можеш забрати і заряджати на перемогу наших футболістів. Але перед тим, як це зробити, не забувайте слова Олександра Усика, амбасадора Парімач, який каже: вболівати потрібно серцем, а грати головою. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільного перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Матч розпочинається із жорстокої боротьби та фолів. На перших хвилинах Адамюк влучає високо піднятою ногою в голову Євгену Пасічу. Захиснику Вереса шипи розрізають вухо, і в нього починається сильна кровотеча. Страшний фол, від якого моторошно стало всім на стадіоні. За день до того Мудрик отримав червону картку після того, як наступив на ахіл супернику. В набагато страшнішому епізоді арбітр показав жовту картку. Пасіча замінили, і він додивлювався поєдинок у роздягальні. Поступається Михайло Сергійчук. Інший Михайло Шестаков. Оля, ти вчора Мудрика бачив?
красну немає. За що? Юрій Вірт був дуже незадоволений і шокований, що Адамюк не отримав червону картку. Але на матчі не було системи ВАР. Тому суперечки ні до чого не призвели. Верес перевів матч в стиль боротьби та єдиноборств. І вибігав у швидкі контратаки. Але зсередини тайму Дніпро-1 почав створювати моменти і Вересу неймовірно щастило. Сейви Когута, стійки, промахи футболістів Дніпра-1. Здавалося, щастя на стороні Вереса. Але на останній хвилині тайму Дніпро-1 просто прошив оборону Вереса і вийшов уперед. Довбик, хороша скидка, момент Дніпрян, Гуцуляк, можна забивати, Гуцуляк обходить воротаря, прострілює Гуцуляк, а Маш, удар, не забиває Маш, добивання ще один, гол! Новачок Дніпра-1 забиває в своєму першому матчі. Фактично в плані все окей, але робота на м'ячах у нас просто жахлива сьогодні. Просто жахлива. Ми дуже важко, ми не можемо зробити там 3-4-5 передач, навіть набрати. Тоді ми забираємо і ми зразу його губимо. Через 2-3 передачі ми зразу губимо, якась забираємо. 2-3 передачі і все. У нас брат на сьогодні просто катастрофа. Просто. Саша, не бачу тебе, не бачу. Сіли там, не бачу тебе. Ну я опускаюся. Давай, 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 з м'ячем. Краще з м'ячем маєш працювати. Ще пробувати розігрувати, щоб розігрувати. Смисл? Ну зайди, щоб не бити туди. Та якщо у вас накривають, бити туди, вже підбирайте там, рох, віддав тобі, крикни, віддав, самі собі моменти, віддав, що ви, перепугалися, Дніпро. Віддав, крикни, дай, перше касаємо, зразу довгу передачу. Міша Сергійовичу, не віддихаєш. Міша Шостаков виходить. Давайте, давайте, Лєва, давай, все ми загубили, все ми загубили. Давайте, просипайтеся. Давайте, вийшли, можемо програти, але там впереді ми повинні агресивніше працювати. Якщо доставляємо догми, значить туди, підбори, включайтеся. Стандарти не привозьте собі самі, саме опасне, що вони є, це стандарти. Заді б'ємо спокійно, хай спиною приймають у розвір. Юрій Вірт у роздягальні багато говорить про стандарти і просить не фолити на своїй половині поля. Але вже на першій хвилині другого тайму Верес фолить, а Дніпро-1 забиває. Адамюк вколочує м'яч в ворота своєї колишньої команди. Команда захищається, буде кутовий, буде стандарт, і стандарт цей завершується голом. Про склади команд. Уже потім Дніпро на другій хвилині першого тайму забиває. Пригадуємо, як, власне, зі стандарту перший тайм розпочався, і саме з моменту Адамюка і Пасіча, і зараз знову Володимир Адамюк в центрі уваги. Верес міг програти з більшим рахунком, але Довбик не забив свій супермомент, коли в воротах залишався лише центральний захисник Вовченко. 2-0. Дніпро-1 перемагає і по результату, і по грі. Роздягальні всі засмучені. Поки футболісти приходять до тями, Євгену Пасічу зашивають вухо та роблять знеболюючі уколи. У цей день Верес добряче побили.
сьогодні є результат негативний. Є ігра, яка теж сьогодні була. М'яко будемо навіть говорити. Тому так як ми працюємо з м'ячем, ну, нам буде важко на щось розраховувати в майбутньому. Сьогодні просто катастрофа. Ми не набрали 3-4 передачі підряд. У нас практично весь брак. Ви подивіться теж на себе в зеркало, коли наші центральні захисники. Я би чесно того долбика, як переїбав нахуй. І на тому все би закінчилось. А ви двоє відлітаєте від нього. По тілам пройшовся, що ви його винесли з поля. Не навіть там центральний, любий другий футболіст. А ви бігаєте, танцюєте від них. Ну, тут якби я винуватий і трошки неправильно вам доніс. Цей матч залишає багато запитань. Чи може тренер критикувати футболістів, які програли команді з більшим у рази бюджетом? Як реагувати на поразку від лідера чемпіонату? Чи потрібно шукати зіркових футболістів для підсилення? Як такий новачок із великою зарплатою вплине на колектив? А можливо продовжувати лінію голодної та агресивної команди, де всі рівні і не мають таких зірок, як Артем Довбик. Ілля Жигунов – учасник молодого покоління «Ультрас» рівненського «Вереса». Жигунов вирішив під час війни, в момент, коли глядачів не пускають на трибуни, відкатати золотий сезон. На слензі «Ультрас» відвідати абсолютно всі матчі своєї команди у чемпіонаті. Жигунов із друзями потрапив до трансляції після перемоги «Вереса» над «Ворсклою». Команда максимально віддячила фанам, які приїжджають сотні кілометрів для підтримки та історії. Зараз Жигунов приходить на стадіон в Рівному і з нетерпінням очікує на повернення домашніх матчів на Рівненську арену. Останній поєдинок «Верес» зіграв тут 5 років тому. Після цього розпочалася довга реконструкція. А команда колесила по стадіонах Львова, Луцька та Млинова. Жигунов застав часи, коли на Рівненському стадіоні були сотні ультрас, а дим із сектору було видно по всьому місту. На такий двіж «Верес» із нетерпінням очікує в найближчому майбутньому. «Верес» «Динамо» грали тут. На старому ще колізейному авангарді. І останній наш банер був «Рідна кров на рідній землі». Тобто ми всі розуміли, що це останній матч. І цей матч не простий, а за вихід до УПЛ. Коли «Вересу» не дали тоді атестацію, він не прийшов, і ми всі розуміли, що напевно, що це останній був наш матч. Саме головне – це перформанс. Це був найгарячіший такий перформанс. Тут просто трибуни всі були завалені людьми, бо всі розуміли, що це останній був матч. Я рахую, що це тоді був такий трешовий матч і саме такий болючий для нас. Бо це був майже остання наша зустріч з хлопцями на авангарді на цьому рідному стадіоні. Цей перформанс був виден на півміста і всім людям, і він досі зараз гуляє інтернетом. Я рахую, що це для нас завжди залишиться в серцях, бо рідна кров на рідній землі залишається. Хтось з пацанів говорив, що я повернусь до команди лише тоді, коли команда буде в рівному місці приймати матчі. І думки хлопців реально розділились. Але в глибині ми розуміли, що в цій ситуації не потрібно кидати в жодному разі двіж. Бо двіж завжди повинен жити, він завжди повинен
якби битись до останнього. Такі з Волиню завжди були найпринциповніші матчі, тому що це, по-перше, наші сусіди, по-друге, доволі такий непростий суперник завжди був для нашої команди, і не просто його називають Волинське дербі. Але на останню гру, коли вони грали у Луцьку проти Волині, ми були дуже налаштовані на цей матч. Ми готувались до нього, ну, чесно, ми чекали цей матч і чекали самовіддачі на полі від хлопців. І він для нас був дуже вирішальний. Більше, ніж просто матч, це довгоочікуване дербі, якого в Луцьку не було майже чверть століття. Але все рівно для нас найпринциповніший суперник – це не Волинь, а був Київський Арсенал. Це просто така команда, з якою ми конкуруємо великий термін, великий час, доволі велика історія. Напевно, що поки в УПЛ ворогів немає, дуже велика злість на ФК Львів. Але так як в них немає самих вболівальників «Ультрас», то поки в них просто нас злість просто на цю назву. Тому що залишилась така погана точка в пам'яті на рахунок ФК Львову. Тому поки зараз ворог – це лише Росія. Для нас зараз ми всі об'єднались, і в 2014 році всі теж об'єднались, коли приїхали ми в Київ і підписали всі акт про примирення. Тобто ми всі розуміли, що до нас зайшов ворог, і ми в окопах не будемо один одному бити морди і там лупашитись, ми маємо воювати. Зі старших хлопців, людей 50, вони точно зараз там. Хтось на навчанні, хтось вже реально на сході, на перших лініях, на нульових. Недавно була така погана новина. Саша Терен, це наш побратим, блін, в двіжі був весь час, він вірний двіжу. Йому відірвало дві кінцівки. І зараз проводиться збір для нього. Це поки такий єдиний, самий тяжкий випадок для нас, який стався, це з Сашею. Бо він був дуже позитивним, зараз він теж на піку позитиву, але ми всі розуміємо, що не повернеш те, що є. Історія рівнянина Олександра Терена, який втратив обидві кінцівки під час боротьби за Україну – приклад героїзму представників «Ультрас» різних клубів. В Україні створили спеціальний фонд «Трибуна героїв», куди всі клуби та представники футболу відправляють щомісяця кошти на підтримку сімей «Ультрас», які полягли під час війни. Перед наступним матчем Верес вирушає до військового госпіталю, аби підтримати воїнів, які проходять реабілітацію. З одного боку, бійці отримують підтримку та увагу. З іншого, футболісти на власні очі бачать та відчувають, що таке війна і людська біль. Футболістам і тренерам потрібно щодня дякувати українським воїнам за можливість грати у футбол. Це кожен глибше розуміє у подібних місцях. Дніпро? Так. Да. Так, з Дніпра команда Олімпія. Як ти сюди попав? Ось Олімпік Слобожанський, у нього ж стані. І слава Україні! Героям слава! Хочеться вам велике подяку скласти, тому що ви віддаєте найдорожче своє здоров'я, хтось віддає своє життя. Ви, чесно, великі молодці. Великий респект, ми завжди переживаємо за вас, молимось. Велике вам дякую. Від команди ми даруємо госпіталю мерч Вереса та новітній ноутбук Asus VivoBook Pro 16X. На такому ноутбуці творці української перемоги зможуть переглядати матчі Вереса в максимальній якості. А вони заслуговують на все найкраще. Від адміністрації, від пацієнтів щиро дякую. Всім нам перемоги, а вам тільки спортивних перемог. Були зараз, їздили в госпіталь, побачили. Да,
наших ветеранів, які бійців, які в колясці, які лежать там в палатах, як вона важка реабілітація йде, там стоять і другий раз вчаться ходити. Тому цінуйте те, що ви маєте. Цінуйте те, що ми зараз тут стоїмо, що ми у діті, що ми накормлені, що ми можемо обняти своїми руками батьків, дітей, дружин. Що ми можемо займатися тут, тренуватися і грати завдяки тим там бійцям, що там, що на передовій, і цінуйте, що ми маємо сьогодні. То так самі маєте розуміти, і треба допомагати таким людям. До церкви і в бій, пацани, все. Другого виходу у нас немає. Благословен Бог нас за всі час і на віки віків. Я бачив на цьому тижні і радий дуже за вас, що ви відвідали наших воїнів, солдатів, з якими поспілкувалися, дали їм підтримку. Я впевнений, що у вас на душі творилося також своєрідний дисонанс, викликало це. І дало вам певний поштовх і пробудження, а водночас і стривоження. Ці моменти, вони властиві для душі кожної людини. Зараз, в теперішній час, дуже часто запитують, інколи люди з розпачу навіть приходять і запитують, невже Бог велів нам терпіти? Невже Богові це приємно, що ми перебуваємо в такій ситуації? Бог не велів нам терпіти, Бог велів нам любити. Ось правильна постановка запитання і правильна відповідь на нього. Коли присутня любов до батьківщини, присутня любов до своїх співвітчизників, до своєї сім'ї, до своєї родини, от тоді ми можемо протистояти злу. Тоді ми терпимо через любов, через те, що любимо, і нищимося. Ось головний посил, яким керуються і наші воїни, захисники, і всі, хто перебувають зараз, захищаючи кожного з нас. Колись один учитель церкви, блажений Августин, сказав, що люби і роби, що хочеш. Бо ця заповідь допомагає налаштувати, щоб все було гаразд і в сім'ї, і в родині, і в колективі, і на футбольному полі також. Ігрова форма «Вереса» в пікселі на честь ЗСУ стає однією з найпопулярніших та найпомітніших в УПЛ. Командна фотосесія проходить на позитиві. Ці фото будуть використовуватися на сайті, в медіа та в рекламних інтеграціях. Поки футболісти фотографуються, Юрій Вірт вирушає на стадіон. Це фінальна інспекція тренера перед першим домашнім матчем. В якому стані газон? Яка техніка потрібна для догляду за травою? Де повинні розміщуватися лави запасних і рекламні борди? Які техніка та меблі повинні бути в тренерській кімнаті? Хто на якому місці з футболістів сидітиме у роздягальні? Ці всі питання швидко вирішуються. Але Юрій Вірт найдовше зависає в роздягальні. Тренер навіть знімає все на відео. Йому ще складно уявити, що через кілька тижнів тут гратиме його команда після 5 років скитань. Перед матчем із Кривбасом максимальна концентрація.
може тут не грати за захисників. Потрібна перемога, щоб триматися біля лідерів чемпіонату. У випадку поразки Верес може скотитися в середину турнірної таблиці. Ми маємо поважати всі, і команду «Довбас», і тренера. Но все залежить від нас, від тих людей, які знаходяться в тому залі. Ми граємо проти команди, які рівні. Рівні дві команди. Сьогодні. І сьогодні у кого буде міцніший характер, той переможе. Вірю в те, що в нас він міцніший. Склад виходить на гру. Показати сьогодні характер, що ми можемо, що ми і піднімати планку сьогодні. Все, з Богом, поїхали. Наступний суперник – амбітний «Кривбас». Команда Юрія Вернедуба проводить домашні матчі на НСК «Олімпійський». Цей стадіон – діамант українського футболу. Тут відбуваються матчі Ліги чемпіонів та збірної України. Його реконструкція обійшлася в більше ніж півмільярда доларів. Для багатьох футболістів Вереса це буде дебютний матч на Олімпійському. Прекрасний газон, просторі роздягальні та історична велич. Ця атмосфера зачаровує та додає ще більшої мотивації. Ліга чемпіонів грають. Ліга Європи. Знімає? Ніяк не знімає. Ефує, так? Знімає, це легенда. Будущее. Які метки продати? Юрчик, його треба найбільше, його треба продати. Я відкладаю собі там папочку на перспективу, щоб потім... Головне на органи. Ілля Жигунов також на стадіоні. Перед матчем він вивішує чорно-білий банер на трибунах і потім залишає межі поля. Шлях до золотого сезону продовжується. На стадіоні також і президент Вереса Іван Надіїн. У соцмережах та в розмовах вболівальників часто піднімається тема, наскільки Верес зможе протриматися зі своєю філософією – найменшими зарплатами та найбільшими преміальними. Чи зможе клуб в такій системі втримувати лідерів та конкурувати з іншими середняками в трансферах? По Вересу ми минулого разу казали вже, що команда грає з неймовірною пристрастю, і нам здається, що ми знаємо причину, це високі преміальні, але ми не знали цифр. Я дізнався, насправді дійсно в Вереса дуже-дуже маленькі зарплати, найменші точно в УПЛ, 30 тисяч гривень ставка, а премії достатньо великі. Більшість гравців мають премію 70 тисяч гривень за перемогу. Відповідно, якщо Верес виграє навіть не всі, а, скажімо, два матчі в місяць, це виходить вже разом 140-170 разом з зарплатою, і це вже хороша зарплата, це майже 5 тисяч доларів.
Це, я думаю, що ну десь на рівні середняків, в принципі, ок зарплата. Але якщо Берез так продовжить перемагати, то я боюсь, що Надіїну доведеться там, я не знаю, чи почку продавати, чи будинок свій. Тому що ну це дуже хороший темп зараз Берез взяв. Ішов інсайт, що у нас там у всіх по 30 тисяч, ну не у всіх по 30 тисяч. Давайте так, у нас є і нормальні високі зарплати є у деяких гравців, і є ну, зарплати різні. Да, вони не супервисокі все одно, але не тільки по 30 тисяч. Ми готові також робити якісь пропозиції, шукати якісних гравців на підсилення. Але те, що ми сьогодні отримали підсилення, воно не менш якісне, ніж отримали підсилення інші клуби УПЛ, які стартанули не так яскраво і не так результативно, порівняно на то, скільки вони потратили на це грошей і на які зарплати вони запросили футболістів. Тому правильне рішення, у нас сьогодні найкращий тренер для Юрій Вірт. Це для нас найкращий сьогодні тренер, який тренер результату, тренер, який неодноразово вгадував з гравцями, і тренер, який сьогодні, фактично, от на цей період, у нього була повна монополія на прийняття рішень. Коли ми навіть зимою підписували легіонерів, а футболісти ж між собою все одно, хоча, може, не все прямо розповідають, але якось на інтуїтивному рівні, називаємо це так, вони знають, хто у кого які зарплати. І тоді ми спровокували те, що наші теж почали, от приїхали легіонери, ми теж хочемо, ми хочемо більшу зарплату, нам премія не цікава, і ми тоді не домовилися. Мовили жодним гравцем, якщо ви пам'ятаєте, то можливо це неправильно. Їм треба зберігати баланс. Тобто, ну, відповідно, якщо є можливість, то тоді треба робити вже комплексну команду. А в команду брати мажорів умовно, да? Щоб потім виникав такий уже соціальний конфлікт, міні-соціальний конфлікт в команді, оце, напевно, неправильно. Тому егаліте, ліберте, інферніте. Тобто свобода, равенство, рівність і братерство. З першого дня, коли я в вересі, це квітень-травень 19-го року, у нас завжди була мотиваційна модель. Друга ліга, ми були на вершині і пройшли в першу лігу. Перша ліга ми взагалі виграли теж з нашої мотиваційної моделі. Перший сезон в УПЛ ми, я вважаю, дуже якісно відіграли і зайняли в десятці місце. Це для нас хороший результат. І зараз ми почали з перемог. Дійсно, я в вересні ще не відчував, що таке поразки. І це в цьому дійсно є доля правди. Але ну, я не розумію, що ми маємо мотивувати сьогодні футболістів, як я мотивую в своїх компаніях в бізнесі. Якщо нема мотивації, нема от за що битися, то дуже часто, отримуючи зарплати, як будь-які працівник в компанії, так і футболіст на футбольному полі, не маючи мотиваційного стержня, він не дасть результат. Підтримуйте один одного. Вийшли і злізь. Злізь має бути, пацани, злізь. Злізь. Пристрасть і агресія. От три такі тут, три слова. Все, як би не закінчився матч. Ось таким треба виходити і добиватися того результату. А ви це можете. Давайте, віримо в свої сили. У матчах рівних команд багато залежить від дрібниць та деталей. На перших хвилинах Віталій Вернедуб мав прекрасний момент, але Вересу пощастило. Але всі інші гострі моменти поєдинку були біля воріт Кривбасу. Геннадія Пасіча було складно зупинити, і вони разом із братом Близнюком регулярно загрожували воротам суперника.
Але гол прийшов саме після долі везіння. Дахновський наважився на удар з далекої відстані, рикошет і м'яч влітає у ворота. Дахновський неймовірно радіє. Для молодого вінгера це дебютний гол в УПЛ. Верес насідає, регулярно вибігає у швидкі атаки. Але до перерви так і не зумів забити вдруге. У роздягальні всі прекрасно розуміють. У другому таймі Кривбас буде пресингувати та спробує тиснути. І це протиборство потрібно виграти. Зараз другий Кривбас. У другий Кривбас треба налаштуватися так же саме, як з перших хвилин. У другий. Зараз почнуть пресингувати, накривати. Окей, мечем добре працюєте, все добре виходите. Тільки да, переводить чи додати з одного флангу на другий. Включаються хороші фланги. І тільки там поточніше щось зіграти, поточніше. Все здорово, вбігаєте туди. На опереженні, там от поставити останню крапку. Там чуть-чуть хладнокровніше. Все, але з перших хвилини так же само починаємо, пацани. Зараз, повірте мені, накачають їх, там вже ходять, орут на всю роздягальню. Давайте, на 45 хвилин, так же дисципліновано ззаді. Кусаємо, блядь, зразу виходимо, кусаємо, блядь. Кусаємо, не треба. Пару раз вставили, блядь, зразу. Давайте, якщо я можу вивіск, контролюємо. Блядь, задихали, не йде, Впевнено, на пацани, впевнено. Знаєте, от є впевненість, не сам впевненість, я мовив, а впевнено. Все, щоб не було там, що ми почали зараз там, так? Да? Суть, передачки туди в ножку, одне, два касання, окей. Впевнено, граємо з мячем. Давай, йде, зможе, йде. Поки ти йдеш із роздягання до футбольного поля, в голові мільйон думок. Ця хвилина є самоаналізом для футболістів і останнім моментом налаштування. Далі свисток і починається гра. Верес стримує атаки Кривбасу і продовжує швидко контратакувати. Такий стиль гри найкомфортніший для команди Юрія Вірта та персонально Геннадія Пасіча. Швидкий півзахисник робить десятки слаломних забігів по флангу. Але так і не зможе забити свій заслужений гол. Остання хвилина проходить біля кутового прапорця. Сергійчук вбиває час. Цей елемент не люблять болівальники, але він зменшує темп. Подивіться, що робить Геннадій Пасіч. Ну що ж, фінальний свисток, який що означає? Він означає те, що... Сергійчук і Верес зробили свою справу. Фінальний свисток. Перемога. Третя за 4 стартові матчі УПЛ. У роздягальні ейфорія та радість. Команда прекрасно почала сезон і йде на довгу паузу в піднесеному настрої. Після душу та зборів команда виходить до футбольного поля, щоб подякувати відданому фанату за підтримку. Ілля Жигунов обережно складає свій банер і готується до наступних матчів. Попереду перша домашня гра у Рівному. Цей банер там обов'язково буде. А потім Жигунов поїде ще на 26 поєдинків Вереса цього сезону. Слава Україні! І невідомо, яким буде результат цього фіналу. Від цієї команди та футболістів не було завищених очікувань. Це і є секрет успіху. Ти можеш тільки підійматися вгору з самісінького дна, на якому тебе бачили всі інші.
Мені сподобалася сьогодні гра в нашій команді. Заслужено перемогли. Якщо ми з таким будемо відношенням виходити, я думаю, що результат буде. Мені в першу чергу подобалося, як ми працювали з м'ячем, виходили з такого, з-під пресингу, хороші атаки були. Тому я рахую, що ми заслужено перемогли і зараз в розвиванці радіємо. Я вдячний футболістам, що виходять проти досвідчених команд, не бояться і спокійно грають і здобувають перемоги. Для нас це, знаєте, таке зараз піднесення є, зараз час буде, 4 дні віддихнемо і знову насилимо, повірте, будемо вкалувати на тренуваннях, бо футболісти підняли план. Ви ж сказали, що ми там піднялися. І ми не маємо, вже, якщо вже піднялися, вже маємо боротися. А ви, дід, покажи. Де Верес? Де? Ти що? Де там якоїсь лігу конференції? То що, перша ліга там працює? Ти міг повірити? Ніколи. Тишинили. Пацани уйшли, результату не буде. Надійся, саме головне, не чекай ліпшого, Ром. Так і працює. Казав, пацани, віддихайте. Хоч би не вилетіти, блядь, руки. Наше завдання не вилетіти. Завдання не міняється.